нас разная версия, это я помню. Запускаем туда такие ППО, ориентируем стрелочку на цель, выбираем тип цели, ну от, наприклад, тест, щоб не відволікати фахівців ППО від роботи, та нажимаємо велику червону кнопку «Підтвердити». Все налаштовано правильно, разом до перемоги. Така загроза – суто терористична загроза, бо калібр, шахід – це суто терористична зброя, яка використовується для терору населення і використовується з початку війни дуже масово. Тому треба було зробити щось таке, щоб фахівці протиповітряної оборони дізнавалися про проліт крилатих ракет, низьколітаючих, навіть тоді, коли їх тимчасово не бачить радар. Так з'явилася ідея загальнонаціональної системи сповіщення ЄППО, яка призначена для того, щоб громадяни стали, так би мовити, оптичними локаторами і повідомили наших фахівців протиповітряної оборони про загрозу, щоб вони могли своєчасно з нею впоратися та збити. Як кажуть про протиповітряну оборону, саме не літаємо і іншим не даємо. Ми дійшли до того, що додаток ЄППО є. Він є в Google Market, його загрузили собі на смартфони, завантажили десь біля 180 тисяч людей. І є вже перші бойові результати від впровадження цього додатку. У додатка ЄППО у цивільній частині, яку всі вже бачили і в Google Play, і в своєму смартфоні, і в засобах масової інформації, його вдосконалення – це інтерфейс користувача. А от вдосконалення військової часті – це, по суті, секретна, таємна частина програми, додатку, про яку я розповідати не маю права. З точки зору технарії, з точки зору військових, з якими співпрацьовують технарі, додаток ЄППО є дуже корисним. Як це працює? В додатку є дуже простий інтерфейс користувача. Оце додаток. Дивіться. Це стрілочка, яку треба направити у той бік, куди рушає повітряна ціль. Потім вибрати тут тип повітряної цілі. Що в нас є? Ракета, безпілотник, літак, гелікоптер, вибух та тест. Після того, як ви обрали тип цілі, ви натискаєте на велику червону кнопку. Зараз це тест. Для чого зробили кнопку «Тест»? Щоб ті, хто завантажили додаток, переконалися, що він працює коректно. Тобто тест – це спосіб перевірити, як саме налаштовано додаток і смартфон користувача. Після того, як ви сповістили, наприклад, про ракету, десь біля 6-7 секунд уйде на те, щоб наша протиповітряна оборона побачила на мапі цю відмітку цілі. Тобто була готова і впоралася. Не можна бути користувачем цього додатка, якщо ви після активації додатку не зареєструвались і не верифікували свою особу за допомогою додатку «Дія». На iPhone додаток вже є, він тестується, бо це програма для військових і для оборони, тому вона повинна бути дуже добре протестована і налагоджена. В цьому процесі приймало участь більш 20 осіб з 9 міст України. Цей додаток писала вся країна, вся Україна. Зараз він завантажений близько 180 тисяч разів. Активований, тобто після завантаження пройшла верифікація в дії, десь біля 160 тисяч разів, 158, не пам'ятаю.
прогнозуємо, що кількість користувачів Android дойде до 250-280 тисяч осіб. І сподіваємося, що ще стільки ж будуть користувачі айфонів. Є дуже важлива річ, яку я винен сказати. Так сталося, що терористичне оружие, зброя орків, шахеди, калібри, використовують малонаселену місцевість, тобто річки, лімани. Вони так маскуються від радарів. Тому цінність даних з сільської місцевості, з приміської місцевості, з полів, з ланів, з річок, це дані дуже великої цінності. І тому є велике прохання. От дзвоніть, будь ласка, родичам, сусідам, батькам в село, в маленьке містечко. Потурбуйте, будь ласка, знайомих мисливців та рибалок, потурбуйте далекобійників. Щоб всі люди, які бувають в малонаселеній місцевості, по можливості завантажили цей додаток, активувались та були спостерігачами. Бо це дуже важливо. Одна відмітка, одне сповіщення в ЄППО може зберегти десятки життів. Вся страна покрита, тобто ніяких тих вот нет. Просто для нас важніше люди в сільській місцевості, це правда. Тому що ракети огибають великі міста, і второй вопрос – в больших городах обычно есть какое-либо ПВО. Соответственно, они обходят их, и для нас важнее там, где, допустим, какая-нибудь балочка, лиман, там, ну, такие вещи. То есть мы просто строим на том, что в нашей стране есть люди, у которых есть ответственность перед собой, перед своей страной. Точно так же, как ты нажал на кнопку при пролете ракеты и защитил кого-то, кто-то нажмет на кнопку и защитит тебя. Коли ми вже написали програму, нам дали добро протестувати її на Одеській області, і ми побачили дуже гарний результат. Тобто, наразі ми маємо єдине в світі мережеве ПВО, яке, як ми кажемо, твій смартфон – це також зброя. Тобто, кожен зараз українець, в майбутньому, я сподіваюся, і в тих країнах, де йде війна, вони зможуть допомагати своїм військовим захищати свою країну.